Підступний вірус у кінці жовтня. Кількість хворих за добу на ковід може зрости. Серед хворих чимало дітей. Які прогнози вчених? Українці напередодні опалювального сезону б'ють на сполох. Не знають, як опалювати приміщення та відправляють дітей на канікули раніше. У яких містах наразі ситуація з теплом найкритичніша? Та чи готова до зими столиця? Постраждала, захищаючи малечу. У столиці жорстоко відлупцювали няню із маленькою дитиною. В якому стані жінка та що з дитиною? У репертуарі Кремля росіяни надавали свої аргументи і намагалися ввести арбітражний суд в Оману у справі щодо захоплення українських кораблів та моряків у Керченській протоці. Що буде далі? В ефірі телеканалу «Київ» ведучі Юлія Крапівіна та Яніна Андрєєва. Отже, друзі, добрий вечір. Це «Київ Ньюзрум». Продовжується інформаційне мовлення. І найгостріша зараз ситуація, яка керує і відбувається по всій Україні. Ковід, про те, що дуже багато госпіталізованих, серед них дуже багато хворих дітей. І про це ми сьогодні упродовж випуску будемо говорити. І, власне, є наш телеграм, WhatsApp і Viber. 068, так, 044, 044-1. Ваші коментарі ми ще пам'ятаємо із 17-ї години, тому їх обов'язково прочитаємо. А всі нагальні питання, які у вас є, ви можете озвучувати до 22-ї години. Можливо, вам, до речі, знадобиться якась консультація від наших гостей, які будуть включатися в прямий ефір. «21 тисяча нових ковід-хворих і понад 400 смертей кожного дня». Такі невтішні прогнози дає Національна академія наук України. І це може стати реальністю вже наприкінці місяця. У своєму звіті науковці зазначають, за останні два тижні захворюваність на ковід-19 швидко зростає за всіма ключовими показниками. А кількість нових випадків хвороби зросла вдвічі за два тижні – та в п'ятеро за місяць. Найзагрозливіше, на думку науковців академії, ситуація може скластися у 6 регіонах України. У Запорізькій, Одеській, Луганській, Чернівецькій, Житомирській та Харківській областях. До слова, ці прогнози цілком можуть справдитися і скоріше. Бо вже сьогодні в країні понад 16 тисяч нових випадків коронавірусу за добу. Ну, тим часом столичні лікарні заповнені ковідними пацієнтами вже на 47%. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Він зазначив, що ситуація з поширенням вірусу у Києві стрімко погіршується і щодня в середньому госпіталізують більше 300 хворих на стаціонарному лікуванні у Києві. Із підтвердженим діагнозом перебувають майже 2000 пацієнтів. І значна частина із них у важкому стані. 30 хворих підключені вже до апаратів штучної вентиляції легень, кисневої підтримки, потребують 1500 пацієнтів. Вакцинація, вона не гарантує на 100% захист, але все ж таки дає гарантію, що людина може не захворіти. Да, і те, що якщо захворіє, то перебіг хвороби буде набагато легше, чи взагалі безсимптомно. Вірус став зараз більш агресивніший, почав вражати не тільки більш такі групи ризику, там старих людей, коморбідну якусь, хто має патологію, да? А часто вже молоді люди хворіють до 40, і вони тяжко хворіють. Симптоми стали більш яскраві, температура набагато вища стала, дихальна недостатність розвивається набагато швидше, да? Ну, набагато чаще стало протікати дане захворювання. В Україні рекордна кількість ковід-захворювань серед дітей за весь час пандемії. Про це йдеться у огляді під ситуації, який опублікувала Національна академія наук України. Нинішня захворюваність серед дітей та молоді у вікових категоріях до 9 років і від 10 до 19 років перевершила максимальні значення за весь час пандемії. Але при цьому, відповідно до прогнозу вчених, наразі кількість госпіталізацій дітей, хворих на коронавірус, ще не перевищила рекордні значення.
Однак наявна тенденція сигналізує про те, що це може статися вже найближчим часом. До речі, в нас вже є повідомлення від наших глядачів. Ще з минулого вечора, я бачу, залишилося, і сьогодні теж. За скільки днів потрібно зробити тест, якщо їхати до Києва потрібно 24 жовтня? Ось повідомлення. 72 години потрібно пам'ятати про те, що ось вважається вірним, так, і легальним тест. 72 години, тому враховуйте той час. За добу бажано перед виїздом ви... Ну, відповідно, там ще ціна. Якщо там за 3 дні ти робиш, да, от, здається, там... Ну, якщо антиген, то він робиться дуже швидко. Тут залежить, звідки ви їдете і як швидко працює лабораторія. Ну, це 100% те, що потрібно знати. 72 години він функціонує, і також іще у нас є повідомлення, ось іще, які по факту, а, так, це в нас згадали. Все по факту. Так, по тільки факту. По факту, а поки що, от зважаючи на погіршення ковідної ситуації в країні, Нацкомісія з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій пропонує Міносвіти почати шкільні канікули на тиждень раніше. Тобто не з 25 жовтня, а вже із наступного понеділка 18 жовтня. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Радіо Свобода повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. За його словами, це дозволить МОЗ стримати у певних відсотках активний епідпроцес, який сьогодні зафіксований в Україні. Ну, а на запитання, скільки ж будуть тривати канікули, Ляшко наразі відповісти не готовий. Водночас у Києві осінні канікули розпочнуться все ж таки за графіком, тобто з 25 жовтня, як і повинні були відбутися, повідомили УКМДА. Ну, і кажуть, що у столиці немає передумов для того, аби відпочинок школярів стартував раніше, бо у місті на ковід хворіє менше 0,5% учнів, а 86% педагогів вже вакциновані. Ну, і якщо до листопада освітяни не матимуть щеплення проти COVID-19, їх відстороняють від роботи на період карантину без збереження заробітної плати. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Дані Міністерства освіти та науки та охорони здоров'я щодо кількості вакцинованих педагогів дещо різняться, повідомляє «Українська правда». У МОЗ станом на 7 жовтня принаймні однією дозою вакциновані 79,5% працівників освіти, а двома – 51%. Натомість у Міністерстві освіти науки звітують про 84% освітян, які щеплені хоча б однією дозою станом на 11 жовтня. Нагадаю, наприкінці вересня МОЗ зобов'язав зробити щеплення від ковід працівників освіти всіх рівнів. Ну, а тим часом все більше людей хочуть придбати фальсифікований ковід-сертифікат, і тих, хто їх продає, теж таких компаній багато процвітає. Отже, фальсифікували і продавали підроблені ПЛР-тести на ковід-19. Незаконну схему на Харківщині організували лабораторії і турагентство. Турфірми пропонували своїм клієнтам таку послугу для того, щоб швидко перетнути кордон і самоізоляція після в'їзду в Україну проходити не обов'язково. Туристи пересилали гроші, а лабораторія вносила неправдиву інформацію у медичну систему, з якої вона потрапляла у додаток, увага, вдома. Щомісяця так вони виготовляли близько 600 фальшивих довідок і заробляли на цьому до 500 тисяч гривень. Наразі вирішується питання щодо повідомлення викритим фігурантам про підозру. МОЗ планує розширити перелік професій з обов'язковою вакцинацією. Як пояснили у міністерстві, такий крок передбачений проєктом наказу Кабміну. А відтак, обов'язковою вакцинацією мають підлягати співробітники органів виконавчої влади, працівники закладів, що надають соціальні послуги, співробітники підприємств державної власності, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Нагадаємо, зараз до переліку обов'язкової вакцинації входять працівники закладів освіти, місцевих адміністрацій та їхніх структурних підрозділів та співробітники органів виконавчої влади.
Ну, в Україні можуть спростити процедуру вакцинації. Міністерство охорони здоров'я пропонує дозволити проведення щеплення медсестрам і медбратам без залучення лікаря. Про це повідомили на офіційній сторінці МОЗ. Вакцинувати зможуть ті медсестри і медбрати, які пройдуть спеціальну підготовку із організації та техніки проведення щеплень, а також навчання із надання невідкладної допомоги у разі алергічної реакції на вакцину. Водночас у вас залишається право, власне, вибору проводити щеплення із лікарем чи без. Швидка, медики і у захисних костюмах, і важкохворі на COVID-19. Отже, біля представництва Європейського Союзу в Україні провели надзвичайний арт-перформанс у межах кампанії «Вакцинуйте наш світ». Фундація «Антисніт США» в Україні змоделювали ситуацію, в якій останні півтора року опиняються тисячі важкохворих у всьому світі. Чому зробили такий захід? Тому що хочуть закликати країни-учасниць саміту G20 припинити дію патентів на вакцини проти COVID-19, які не дають деяким державам забезпечити своє населення життєво необхідними препаратами. Ну і на прямому зв'язку із нашою студією сьогодні Ярослава Лопатіна, голова представництва фундації «Антисніт США» в Україні. Якраз з нею ми обговоримо цю тему. Скажіть, будь ласка, що дасть відсутність патенту на вакцину? І доброго вам вечора. Доброго вечора. Дякую за запрошення і дякую за це запитання. Я хочу сказати, що ми бачимо вже, що епідемія, пандемія COVID-19, вона триває вже майже 2 роки. І не зважаючи на локдауни, на всі зусилля, ми бачимо все нові хвилі захворювання. Отож, ми знаємо, що в нас є такий ефективний інструмент, який запобігає важкому перебігу захворювання і смерті – це вакцинація. Але досі мільйони людей залишаються невакцинованими. І це дає можливість саме вірусу модифікуватись і вражати навіть щеплених людей. Отож, одною з такою причиною нерівного доступу до вакцинації, те, що мільйони людей, мільярди навіть, не вакциновані, це патентний захист вакцин. Що ми зараз бачимо? Що великі виробники вакцини, такі як Moderna, Pfizer, вони, користуючись цим моментом, цією трагедією, вони продовжують підвищувати ціни. Вони продовжують отримувати свої технології під патентним захистом. Отож, країни, які повинні вакцинувати своїх громадян і які мають такі потужності, вони б могли наростити це виробництво і виробляти вакцину в достатній кількості, швидко реагувати на необхідність вакцини, якщо були відмінені патенти. Отож, ми влаштували цей арт-перформанс, це такий був вуличний театр, щоб через призму мистецтва донести до країн-учасниць саміту G20 необхідність відміни патенту. Тому що ми кажемо про мільйони, сьогодні там 200 мільйонів захворіло на ковід вже, да? А понад 4 мільйони померло. Ну, це якісь такі цифри, за якими вже не видно конкретної трагедії людей. Люди вмирають. Це трагедія. Це наші близькі, це наші родичі. І страждають вони, і страждає медичний персонал, він вже працює за межами своїх можливостей. Я зрозуміла. Пані Ярославе, я хотіла уточнити. Скажіть, будь ласка, ось компанії Pfizer, а також Moderna, про який відсоток здорожчання йде мова? Вакцина наскільки дорожчає? Але це було досить недавно, десь місяць по тому, саме Moderna підвищила ціни на свої вакцини.
І ми знаємо, що навіть так, зараз в Україні вакцинація доступна, і це дуже добре, але наша країна витрачає на це державний бюджет. І, на жаль, фірми-виробники вакцин, вони диктують свої умови, і всі контракти невідомо, за якою ціною купуються вакцини. Так, пані Ярославо, але чи стосується це безпосередньо нашої країни, враховуючи історії непоодинокі про те, що в Україні протерміновані вже деякі вакцини, і не через те, що вони дорогі, а через те, що немає бажаючих вакцинуватися? Так, це якраз про нашу країну, тому що ну, це призводить до постійних закупок вакцини. Але якщо б було налагоджено виробництво в нашій країні, а саме в Україні є можливості виробляти вакцини, є такі можливості виробляти, то країна б могла б швидко реагувати на потреби. І ми б не купували вакцини, ну, з обмеженим сроком, терміном придатності для того, щоб вони, наприклад, були дешевші. А це, ну, не секрет, що ви купуєте препарат, в якого вже скоро закінчиться термін придатності, ви розраховуєте цю вакцину використати, але люди не прийшли, там, ну, не хочуть, да, ну, недостатня комунікація, вони ще не зріли до вакцинації, то цю вакцину потрібно утилізувати. Тож, ну, принаймні, ця проблема була б знята в Україні. Це і ціна на вакцини, і можливість виробляти вакцини саме в тій кількості, в якій це потрібно. Зрозуміло. І, пані Ярослав, скажіть мені, будь ласка, чи вірите ви в те, що ваші перформанси допомагають, в принципі, вплинути на великих гравців, які не впевнено, що будуть дослухатися до країни, в якій не використали навіть наявну вакцину для вакцинації? Так, я думаю, що будуть, тому що ми перед цим перформансами розсилали листи на країни-учасниці саміту G20, і я отримала запрошення до телефонної розмови від представника посольства Франції і від представників посольства Саудовської Аравії. Тож я думаю, що все ж таки нам вдасться достукатись до країн-учасниць, запитати за скасування. Зрозуміло. Пані Ярославо, дякую вам за відповіді. Я ще раз хочу нагадати, сьогодні на прямому зв'язку із студією телеканалу «Київ» була Ярослава Лопатіна, голова представництва фундації «Антиснідша» в Україні. Ну, а тим часом ми продовжуємо говорити про вакцинацію, про сертифікати. І вже зовсім скоро подорожувати Україною потрібно буде із ковідним сертифікатом. У жовті, помаранчеві і червоні карантинних зонах сісти у автобус, літак, потяг можна буде лише із ковід-сертифікатом, тестом на антиген або ж негативним ПЛР-тестом. І це стосується і водіїв автобусів, і пілотів, і машиністів, і екіпажу. Відповідне посилення карантинних обмежень затвердив уряд на своєму засіданні. І все це, аби стримати ріст хворих на COVID-19. Перевіряти наявність документів має сам перевізник. Зміну запрацюють вже із 21 жовтня. Перше, ми всіх закликаємо не панікувати, а свої подорожі здійснити. Краще за все ще є час отримати принаймні першу дозу вакцини і буде можливість спокійно, без жодних проблем подорожувати. Якщо ні, то отримати тест до 72 годин. В крайньому випадку, якщо людина все ж таки вирішує відмовитись від подорожі, то в штатному стандартному режимі можна отримати відшкодування за вартість квитка в наших касах або якщо купівля відбулася через інтернет. Якщо не були влітку в Одесі, то можете і восени не потрапити. Діятимуть нові правила перетину і в Одесі. Там встановлено блокпости для перевірки ковід-сертифікатів. На в'їзді до міста будуть функціонувати два пункти контролю. Також на вокзалах і автостанціях чергуватимуть мобільні групи. Про це розповіла директорка департаменту охорони здоров'я Одеської ОДА Наталія Ударій Захар'єва. Вона пояснила, що це вимушений крок, аби запобігти розповсюдженню вірусу.
правила стосуватимуться як регулярних, так і нерегулярних перевезень. Йдеться і про автомобільний транспорт та автобусні маршрути. Якщо автобус зупинять і буде здійснена перевірка, під час якої у пасажира не буде ковід-сертифіката, довідки про перенесену хворобу або негативного ПЛР-тесту, то перевізник заплатить штраф у розмірі 17 тисяч гривень, а самого порушника можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Ще раз хочемо нагадати, що ми повідомляємо про всі історії, перипетії ковіду в Україні і світу не для того, щоб вас залякати. Відповідно, це наша робота – повідомляти про все, що стосується епідеміологічного порогу і ситуації в нашій країні. А про перевірку далі. Перевіряв маршрутки, і ця історія закінчилася своєрідним полоном для нього, для поліцейського. У Харкові патрульні інспектували дотримання норми про кількість пасажирів у автобусі під час карантину. І коли коп був у салоні і намагався висадити зайвих пасажирів, водій закрив двері і поїхав собі. Відео очевидці опублікували у місцевому телеграм-каналі. У суперечку правоохоронці і водія втрутилися і пасажири, і вони, звичайно, на боці водія маршрутки. Чим завершився інцидент і чи хтось отримав штрафи, невідомо. Це залишилося поза кадром. У мене карантина немає. У вас немає? Немає. Ну, дивіться, постанова кабінету міністрів. Мені не нужен, ще раз сказати. Мужчина, він за рулем, а тут повний салон. Він вже встановився. Ви не встановлювали, я бачила, я смотрела. Ми встановили ззаді фігалки сині і красне. Послушайте, паспорт, єс, на кого сьогодні мене зупиняєте? Українські блокбастери. Ну і готуються перевіряти сертифікати українців на планшети. Поліції вже встановили програму для зчитування QR-кодів на ковідних документах, повідомляє МВС. У відомстві кажуть, особливо прискіпливо пильнуватимуть за дотриманням карантинних правил у громадському транспорті, нічних клубах, кафе, ресторанах та на ринках. Ну, а зараз на зв'язку Віктор Досенко, доктор медичних наук, патофізіолог. Отже, пане Вікторе, добрий вечір. Добрий вечір. Прогнози Національної академії наук про те, що під кінець жовтня буде 21 тисяча нових хворих щодоби і 400 смертей. Що це означає? Це сезонність? Так, стандартна сезонність для респіраторних інфекцій. Як правило, імунітет ближче до зими знижується, є такі підстави так думати. І тому всі ці інфекції, не тільки SARS-CoV-2, мають більші шанси для паразитування в неімунізованих організмах. Ну, дивіться, торік приблизно от такий самий час була така сама історія, але було менше українців, які були вакциновані. Не було, ну, вакцинації, так. Ну, ми мали пандемію, мали зростання рекордне кількості людей на добу, що шпиталізовані і що померли. Так, ну, чому, в чому тоді причина? От зараз українці вакцинуються і кількість постійно збільшується. Це причина в мутації нових штамів? Чи можна так вважати? От крім один, там, другий, третій, про які постійно повідомляємо мутації. Люди вакциновані і все одно вони хворіють, ревакцинація відбувається, вони все одно хворіють і збільшується кількість хворих. Ну, це легко порахувати. Кількість вакцинованих, кількість населення України, кількість людей, що перехворіли. В нас колосальний запас людей, що не мали контактів з цим вірусом. І, звісно, що будуть хворіти і левова частка хворих, що шпиталізовані, і що помирають щодня, є невакцинованими. Серед них тих, що хворіли, практично немає. І серед них немає тих, що вакциновані. Тобто тих, хто здобули природний або штучний вакцинальний імунітет. Ну, от дивіться, чи можна говорити про те, що от той жорсткий локдаун, який був запроваджений півтора року тому, якщо його вести, до прикладу, чи може це бути як виходом від цієї ситуації, щоб зменшення кількості хворих, так? Ну, так, однозначно, це перевірено, світова практика зменшення кількості контактів, зменшення інтенсивності перевезень.
це уповільнює поширення будь-якої інфекції, ну, яка передається повітряно-крапельним шляхом. Якщо ці краплі не долітають від однієї людини до інших, то звісно, що вони не будуть інфіковані, і менша кількість людей захворіє і потрапить до лікарні. Це все визначається можливостями медицини прийняти і надати кваліфіковану допомогу, наскільки це можливо в умовах української медицини, певній кількості людей. Коли будуть перевантажені ці лікарні, якщо відкриються всі стаціонари знову і кількість притоку хворих буде не зменшуватися, то, звісно, що потрібно вводити локдаун. Чи готова медична система до нової хвилі пандемії? От наразі. Ну, краще готова, ніж минулого року. Це очевидно. Великі гроші все ж таки прийшли. Не такі великі, як могло б бути. Не всі вони ефективно використані, але це все ж таки непорівняно більший рівень фінансування прийшов до лікарень в усіх регіонах України. Тому краще готова, більше кисневих станцій, більше генераторів кисню і інших методів терапії. При цьому багато що не враховано і продовжує залишатися на низькому рівні. Передусім, я б зазначив, акцентував би увагу на медичній освіті. Тут нічого не змінилося, вочевидь, українські лікарі мають низьку кваліфікацію, це легко перевірити за кількістю призначених антибіотиків при вірусній інфекції. Це просто помилка, м'яко кажучи, якщо не сказати про злочин. Це не дозволена в Україні досі там ряд терапії і такі багато інших проблем. Ось і тому рівень надання цієї медичної допомоги лишається, звісно, що на низькому рівні. Останнім часом з'являється інформація, що нові ліки повинні бути від ковіду, від вірусу. Як ви думаєте, коли вони повинні з'явитися, коли ми можемо їх придбати, так, для того, щоб запобігти, от окрім вакцинації? Ну, навіть не потрібно придбати. От американський уряд нещодавно передав препарат. Це моноклональні антитіла проти SARS-CoV-2. І в інструкції чітко зрозуміло написано, що це для профілактики у певних категорій населення. Саме для профілактики, коли людина ще не вакцинована, не може бути з якихось причин вакцинована, ось, але знаходиться в групі ризику, от щоб вона не потрапила в лікарню з важким станом і важкими наслідками, можна і потрібно вводити цей препарат. В результаті, що зроблено, ці препарати, які ми отримали безкоштовно від американського уряду, благодійної певної організації, передані в стаціонари. Ну, ви розумієте, тобто вони мали бути застосовані людям, які ще не захворіли, а тим, що шпиталізовані, ці препарати не показані. В результаті у сімейних лікарів їх немає, вони є в інфекційних стаціонарах, там, де їх застосовувати, вже немає ніякого сенсу. І такого глупства в нас трапляється, ну, на кожному шляху, на кожному етапі. Тобто на етапі діагностики Україна унікальна країна, яка ставить діагноз за рекомендаціями ВОЗ, не ВОЗ, а МОЗ України саме, за ІФА-тестами. Тобто визначаючи рівень антитіла, тільки в Україні ставлять діагноз COVID. Дякую вам величезне за коментарі. Віктор Досенко, доктор медичних наук і патофізіолог, був з нами на зв'язку і більш детально розповів про кількість захворюваних і про взагалі ковідну ситуацію наразі. І Служба безпеки України завершила досудове
розслідування щодо військово-політичного експерта, якому закидають державну зраду. За версією правоохоронців, чоловік, причетний до підривної діяльності проти України, він виконував вказівки російських спецслужб, які у меседжерах скидали завдання. А якщо замовника не влаштовував, матеріал ввічливо просили переписати і вносити правки у текст. Окрім цього, він створював сторінки у соцмережах та канали на Ютубі, які фінансувала Російська Федерація. На цих ресурсах чоловік поширював замовний контент, у тому числі від своїх координаторів з російського Первого канала та агенції «Ньюсфронт». Також встановлено, що він особисто брав участь у прямих ефірах політичних ток-шоу на заборонених російських телеканалах. За сприяння розпалюванню міжнаціональної ворожнечі, зловмисник систематично отримував грошову винагороду від своїх замовників. За даними слідства, в інформаційній сфері експерт вчиняв дії на шкоду територіальній цілісності, обороноздатності держави та брав участь у проведенні підривної діяльності проти України з боку Російської Федерації. Мова йде про Юрія Дудкіна. Торік, 24 лютого, Служба безпеки України оголосила йому підозру за двома статтями – державна зрада та порушення рівноправності громадян, а залежно від расової національної належності. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді арешту з можливістю внесення застави у 2 мільйони гривень. Ці гроші за нього заплатили нардепи із опозиційної платформи «За життя», і він вийшов на волю. Росія намагалася ввести громадськість і суд в оману під час слухання в арбітражному трибуналі справи щодо захоплення українських кораблів та членів екіпажів у Керченській протоці. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Слухання у справі України проти Росії в Гаазі почалися 11 жовтня. Того ж дня виступив представник РФ і заявив, що, на його думку, справа знаходиться не в юрисдикції арбітражного суду. Російська сторона представляла свої аргументи та намагалася ввести суд і громадськість, яка стежить за процесом, в оману. Це була спроба поставити все з ніг на голову в класичному російському стилі. Проте вже вчора слово взяла українська делегація, і ми зірвали цей план Росії. Україна навела аргументи, які не дадуть Росії уникнути відповідальності. Нагадаю, три українських військово-морських судна «Бердянськ», «Нікополь», «Яникапу» і 24 члени екіпажу в Чорному морі Росія захопила 25 листопада 2018 року. Тоді Україна звернулася до Міжнародного трибуналу з морського права, який в травні 2019-го видав наказ, згідно з яким Російська Федерація повинна була негайно звільнити українські кораблі та затриманих моряків. Вони повернулися додому лише 7 вересня того ж року. Ну а в регіонах б'ють на сполох у низці областей. Заявляють про надзвичайну ситуацію із газом напередодні опалювального сезону. Так, Івано-Франківщині та Закарпатті немає чим опалювати школи, садочки, лікарні, інші бюджетні установи. Усе тому, що надзвичайно висока ціна на блакитне паливо. Подібна ситуація і на Хмельниччині, там майже у всіх бюджетних установах розірвані договори на постачання газу у зв'язку із суттєвим зростанням його вартості, кажуть у місцевій облдержадміністрації. А на Дніпропетровщині школярів відправляють на двотижневі канікули раніше через відсутність опалення і готуються до проблеми із постачанням блакитного палива і на Одещині. Про проблеми з опаленням в областях знають і в уряді. І вже саме, як переконують, затвердили план дій. Про це повідомила заступник міністра розвитку громад та території Наталія Хоцянівська. Вчасно увійти в опалювальний сезон, за її словами, допоможе меморандум, підписаний між урядом, Нафтогазом та Асоціацією міст України. Згідно з ним, громади мають отримати із держбюджету субвенцію, яка б покривала 80% дефіциту місцевих теплокомуненерго. Також меморандум передбачає спрямування 4% податків фізичних осіб на допомогу під час опалювального сезону. Виробники теплової енергії зможуть сплатити за спожитий природний газ протягом 45 днів після місяця споживання.
Напередодні старту опалювального сезону в регіонах показник технічної готовності підприємств складає майже 100%. Уряд підходить до питання сталого проходження осінньо-зимового періоду комплексно. Затверджений план дій буде дорожньою картою на найближчі кілька місяців і допоможе забезпечити стабільне проходження опалювального сезону. Ну а натомість в офісі президента жодних проблем із газом у регіонах не бачать. Перший заступник глави офісу Кирило Тимошенко заявив, що у сховищах цілком достатньо газу для потреб населення і бюджетної сфери. І додав, що «Нафтогаз» готовий підписати договори із усіма школами, садочками і лікарнями. Ціна палива буде становити майже 17 гривень за кубометр, а для населення дешевше 7 гривень 42 копійки. Олександр Симчишин на зв'язку із нашою студією, міський голова Хмельницької ОДА. І зараз ми з ним якраз і обговоримо це питання. Наскільки готова Хмельницька область і Хмельницький до опалювального сезону? Вітаю вас. Вітаю наших шановних телеглядачів. Можу сказати, що ми, в принципі, вже розпочали опалювальний сезон. 6 жовтня ми підключили нашу бюджетну сферу, це, зокрема, дитячі садочки і медичні заклади. Не підключали тільки шкіл. Робили це абсолютно свідомо, тому що планували ще завчасу піти на канікули саме 18 жовтня. Тут дуже просте пояснення: 14, 15, 16, 17 жовтня, 4 вихідних. Ми, по суті, об'єднуємо тиждень канікул, 4 вихідних, маємо 11 днів канікул, плюс суттєво заощаджуємо зараз на постачанні тепла, гарячої води для шкіл, бо розпочнемо навчання вже аж 25 жовтня. Ну і розриваємо ланцюг по гострореспіраторних захворюваннях, по грипу, по коронавірусу, який наразі в Хмельницькому наростає. 11 днів достатньо для того, щоб розірвати і спокійно 25-го вернутися до навчання. Те, що стосується населення, ми розпочали опалювальний сезон вчора. Фактично, станом на сьогодні, на цю хвилину, в нас порядка 98% багатоквартирних житлових будинків вже з теплом. Тих 2%, які без тепла, це виняткове рішення самих же ж мешканців будинків, тому що в нас на кожному будинку стоїть лічильник обліку тепла з терморегулятором. І це дозволяє будинку брати менше тепла, більше тепла або не брати взагалі. От близько 2% будинків поки що вирішили не брати теплоносія. З технічної точки зору вони можуть взяти це бодай цієї ночі, бодай завтра. Тобто проблем фактично ніяких немає. Те, що стосується технічної сторони, це наша безпосередня зона відповідальності. Нам з тим ніколи ніхто не допомагає. Ми готуємося з року в рік. У нас класні сучасні котельні, ми постійно міняємо мережі. Ну і з тим проблем нема. Ми впродовж буквально там 5-7 годин розганяємо всю бюджетну сферу і всю багатоповерхову житлову забудову всім нашим споживачам без проблем тепло надаємо. Залишається проблема з тими навчальними закладами, з бюджетними установами, які в нас в межах громади розташовані в сільській місцевості, тому що вони самі напряму закуповують газ і мають індивідуальні котельні. Станом на сьогодні вони наразі ще газ не придбали, тому що, починаючи з липня, проводили тендера, обов'язково на виконання закону про публічні закупівлі, це тендер. Ну і станом на сьогодні ці тендера по 3-4 рази не відбувалися за тими цінами, які пропонували наші навчальні заклади. Ну але до кінця тижня, направду до кінця тижня, після останньої наради пана Чернишова, нам пообіцяли індивідуальні договори з НАК «Нафтогазом», «Нафтогазтрейдингом», точніше, по 16 800, і підписані ці договори з кожним навчальним закладом, який напряму закуповує газ. Якщо так буде, то та невелика частина шкіл сільській місцевості, які палять на газу, до кінця тижня будуть з газом, і, в принципі, в нас тим проблем не буде. Де є проблема, це навіть 16 800, які ми закуповуємо для бюджетних установ, це ціна в 2 рази більша, ніж вона була минулого року. Для міського бюджету це означає, що в 2 рази більше ми віддамо кошти з міського бюджету, а отже в наступному році зробимо в 2 рази роботи менше. Ну, але тим не менше розуміємо всі ті виклики, ситуацію, яка є. В принципі, цей опалювальний сезон, дасть Бог, пройдемо.
Пане Олександре, я зараз дивлюся на зображення із вами, розумію, можливо, ви все-таки замерзли чи ні? Виробників газу для промисловості за сталою ціною немає. І ту ціну, яку пропонують нашому бізнесу, це 30-35 гривень за куб. Це все величезна проблема, тому що ця вся ціна ляже в собівартість товарів і послуг. І це все може призвести до дуже великих проблем нашого бізнесу, який так само працює на газу. І не тільки на газу, бо тут теж треба говорити про те, що навіть і дрова, навіть і щепа, і пілети ростуть в ціні просто самомильними кроками. І навіть альтернативні джерела, вони насправді не дають ніякого економічного ефекту, тому що все дорожчає навіть не по днях, а по годинах. Ну, але, власне, вірю, надіюся, сподіваюся, що ми опалювальний сезон пройдемо, як і всі попередні, на достойному рівні. Пане Олександре, дякую, що дали можливість іще запитання вам поставити. Скажіть, будь ласка, а чим же допоміг вам насправді ось той меморандум, який гарантував все ж таки ціну, яка буде комфортною для всіх? Ну, це точно не комфортна ціна, тому що 16800 – це в два рази більше, ніж було минулого року. Ну, але ми розуміємо, скажімо так, тенденцію на загальних ринках, ми розуміємо всю ту складність ситуація, яка є в державі, ми не хочемо ні на кого показувати пальцями. І, в принципі, об'єктивно 16800 – це та ціна, з якою можна пройти цей опалювальний сезон. Ми дуже сподіваємося, що той меморандум буде виконаний, і ми будемо мати сталу фіксовану ціну і для населення, і для бюджетних установ. І, що дуже важливо, на виконання меморандуму нам повернуть різницю в тарифах. Це та частина коштів, яку боргують нашим теплопостачальним підприємствам з вини держави. Теж є ці зобов'язання, якщо повернуть для Хмельницького, це сума під 450 мільйонів гривень, і це сума, з якою ми зможемо розрахуватися за борги за газ за попередні роки. Якщо всі умови меморандуму будуть виконані, то, в принципі, складно, важко, проблемно, з великими збитками місцевих бюджетів, з меншою кількістю робіт, які ми зможемо зробити в наступному році. Ну, але цей опалювальний сезон, в принципі, можливо пройти. А яку ціну не потягнете? От ви для себе розраховували, якщо ця ціна буде, то ок, якщо вища, то яка і не вистачатиме коштів? Ну, власне, на ваше питання трохи складно відповідати, тому що ми всі не один раз чули реальну собівартість українського газу. Да, буквально там місяць тому один з працівників «Нафтогазу» взагалі заявив, що собівартість українського газу гривня за кубометр. Якщо додати оподаткування, амортизацію, прибутковість державного підприємства, то можна вийти на 3 гривні. Да? Тому дуже хотілося, щоб газ українського виробництва з тою собівартістю, якою він є, і постачався для українського споживача. Ну, але, знову ж таки, тут ні на кого пальців не будемо показувати, бо кожного своя зона відповідальності. Асоціація міст на своєму управлінні місяць тому вимагала ціни для бюджетних установ 11200, тому що це, в принципі, ціна, зважаючи на всю кризові ситуації, на всю проблему на енергетичному ринку всього світу. 11200 – це та ціна, з якою містам було б більш-менш адекватно проходити. Вийшли на 16800. Ціна об'єктивно висока, ну, але тим не менше, з нею теж, в принципі, опалювальний сезон можна проходити за умови, якщо вона буде дотримана до кінця опалювального сезону. Зрозуміло. Дякую вам за відповіді. І ще раз хочу нагадати, сьогодні на прямому зв'язку Дякую. З студією телеканалу «Київ» був Олександр Самчисин. Сподіваюся, що тремтіння камери було пов'язане не з тим, що у Хмельницькому дуже холодно, занадто холодно. Да, а ми поки що готуємося говорити про початок опалювального сезону у столиці. Поки що зарано, про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелєєв. Він нагадав, що дати опалення міськвлада має право лише тоді, коли середньодобова температура опуститься до 8 градусів і протримається не менше 3 днів. Говорити про початок опалювального сезону прямо зараз, зарано, тим більше, що ми знаємо, кияни не схвалюють, коли йде фактично опалення повітря, при цьому нараховуються гроші за опалення, гроші немалі. От, і тут дуже важливо прийняти правильне збалансоване рішення.
Ну, окрім цього, пан Тілєєв розповів, що вже підключені до опалення близько 900 шкіл, дитсадків, лікарень. Він зауважив, що попри кризову ситуацію із закупівлею газу, Київ технічно готовий до зими. А з 1 жовтня, як і доручив міський голова, підключаються заклади соціальної сфери, бюджетної сфери. Це садочки, школи, лікарні. І на сьогоднішній день вже 850 таких будівель або комплексів будівель вже з теплом. Підключення таких закладів залежить від заявки керівника, це або головний лікар, або директор школи. Платіжки за газ і за тепло – це, звісно, що не листи щастя. І, до речі, ви можете обговорювати, ще раз хочу нагадати, всі теми, які сьогодні будуть озвучуватися в нашому ефірі, і писати на наш номер вайберу 068-044-044-1. Ну, а поки українці з острахом чекають на майбутні платіжки за опалення, Державна служба статистики підрахувала, скільки наші співвітчизники заборгували раніше за тепло і гарячу воду. І це 19,5 мільярдів гривень. Не платили українці і за газ понад 23 мільярди гривень боргу, за холодну воду понад 6,5 мільярдів. Майже 7 мільярдів заборгували за використане світло. Трохи більше мільярда за вивіз сміття. В цілому борги за комуналку сягнули майже 63 мільярдів. Уяви собі. А тим часом Росія може збільшити транзит газу через Україну, якщо Європейський Союз збільшить закупівлі. Про це заявив прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков. І каже, що для того, щоб збільшити транзити блакитного палива, європейські компанії мають укласти із Росією нову довгострокову угоду зі збільшенням обсягу постачання. Нині, за словами Піскова, Росія збільшила до можливого максимуму постачання газу в Європу за наявними контрактами. Нагадаю, що минулого місяця ціни на газ у Європі били всі рекорди. Вартість 1000 кубів доходила до 2000 доларів. Пізніше ціни опустилися у кілька разів. За словами експертів-енергетиків, зростання цін на паливо – це, ймовірно, шантаж Європи Федерацією. Мовляв, так Росія хоче змусити Захід зняти санкції із Північного потоку-2 і запустити трубопровід, який буде постачати газ у Європу в обхід України. Моторошно стає від наступної новини і історії, що сталося у столиці у ботанічному саду імені Гришка. Там няня гуляла із немовляв. Як раптом на неї напав чоловік із битою і почав гамселити жінку. Дитину, на щастя, не зачепив. В ефірі «Київ Ньюзруму» донька постраждала і розповіла про деталі нападу. Вона спочатку не зрозуміла взагалі, що відбувається. Коли вона почула перший, другий удар, вона повернулася, вона побачила чоловіка спортивного, але в нього був на обличчі капюшон, вона не побачила, на жаль, обличчя. Він її продовжував бити вже спереду, і вона кричала, захищала коляску і відбувалася руками. В саду я її знайшла вже всю в крові. Їй надавали медичну допомогу, зупиняли кров, була поліція, була вже швидка. Жінку з численними травмами доправили до лікарні. Нині її стан стабільний. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження. Усі обставини події буде з'ясовувати слідство. За цим фактом у поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої 125-ї Кримінального кодексу України – це умисні легкі тілесні ушкодження. Жінці надано направлення на проходження судово-медичної експертизи для встановлення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень. І наразі правоохоронці встановлюють ці обставини цієї події, спілкуються зі ймовірними свідками та очевидцями, вивчають записи, які б могли зафіксувати дану подію. Ну, про ще один неприємний інцидент. Група кур'єрів по звірячому гапселила хлопчину, а відео побиття опублікували в Інстаграм. Кадри оприлюднив Олег Коркін у своєму профілі. На ньому видно, де він із товаришем б'є чоловіка у підземному переході столиці.
На кадрах видно, як натовп кур'єрів дубасить лежачого ногами по обличчю, спині і ниркам. Ба більше, учасники побиття хизувалися скривавленими руками на камеру і сміялися. Підписниця Коркіна відреагувала на відео і написала йому, що таких, як вони, треба саджати за грати, на що той відповів, що вони роблять, що хочуть. Сламіна! Коль, Сламіна! Коль, Сламіна! Сейчас будешь меня пидором назвать? Сейчас будешь меня пидором назвать? Ну і більше 10 свідків вже допитало Державне бюро розслідувань у справі аварії за участі автівки нардепа від «Слуги народу» Олександра Трухіна. Проте самого парламентаря правоохоронці до себе ще не кликали на допит. Планують це зробити тільки після отримання результатів низки експертиз та висновків експертів. У відомстві додали, наразі вивчають кадри із відеореєстраторів автівок, що були поруч у момент ДТП. Але відео безпосередньо із зіткненням ще шукають. Нагадаю, наприкінці серпня на Бориспільському шосе сталося ДТП. Спричинив трощу автомобіль народного депутата від партії «Слуга народу» Трухін. Але хто саме був за кермом, наразі достеменно невідомо. Сам Трухін за тиждень після аварії заявив, на місці пригоди він був. Проте більше подробиць не сказав. Тоді постраждало шестеро людей. ЗМІ повідомляли, що саме Трухін перебував за кермом. Причому, за непідтвердженою інформацією, він був на підпитку. Наразі справу розслідує ДБР, хоча певний час відхрещувалося від ведення кримінального провадження і заявляла, що слідство за поліцією. Проте про цю ДТП написали десятки ЗМІ. Однак потім новини почали зникати із сайтів. Детектор медіа повідомляв, невідомі зверталися до медійників і просили за гроші видалити повідомлення. І більшість так і зробили. А далі трохи лайту, переходимо до фестивалю кумедної реклами, яка триває зараз у столиці. У ці хвилини якраз за перебігом подій пильнує Евеліна Котлярова. Вона вже наживо із студією. Евеліно, розкажи, як проходить захід і чи змогла ти побачити фрагменти або от реклами найкумедніші, які тебе вразили? Колеги, я насправді дуже рада, що ми змогли сьогодні сюди потрапити. Це івент-хол на Подолі. І так повеселитися, посміятися, бачили і фрагменти, і спілкувалися із людьми, з учасниками, і з переможцями. Але спершу скажу взагалі, навіщо це все відбувається, навіщо все це роблять. Робиться фестиваль смішної реклами взагалі для того, аби посміятися над тим, яка буває реклама, або ж взагалі показати, як робити не треба. І от десятки, взагалі сотні навіть рекламодавців подавали свої ролики, але до фіналу 76 дійшло, а взагалі є дві номінації. Це принт, друкована реклама і відео. І в кожній номінації можна було побачити по три переможці. Це золото, бронза і срібло відповідно. І от зараз прошу послухати організатора, навіщо вони захотіли це зробити. Мы решили это сделать просто своими руками, организовать этот самый конкурс, который очень востребован, я думаю, на нашем рынке. И это очень здорово, потому что мы хотим показать, как делать не надо и как делать смешно. И это для нас определенный этап развития, роста для каждого. И это очень здорово. Берете конфеты рачки, завертаете их в фольгу от Ferrero Rocher и продаете, как Ferrero Rocher. От ідея паскудна. От, власне, ви могли почути зараз одного з переможців. Це переможець у номінації «Принт». Вони надихнулися от такою можливістю, що українці постійно, коли поминають своїх родичів, вони приносять цукерки, рачки на могилу і потім їх залишають, а люди забирають. От вони подумали, як же зробити так, щоб ось такі дешеві цукерки загорнути в таку дорогу і
блискучу обгортку і потім дорого продати. І скористалися просто для цього фотошопом. Також є в нас іще один переможець, який нестандартно подивився взагалі на рекламу і сказав, що спорт, виявляється, це могила. І зняв відповідний ролик. І от, власне, прошу послухати, що ж зображено в його відео. Можливо, в нас з ефіром там якісь проблеми. Я перекажу, що в їхньому відео зображено те, що коли спортсмени бігають і пітніють, то таким чином вони шкодять планеті і екології. Ну і звісно, що така робота просто не могла не потрапити взагалі до номінації. І хочу також розказати, що сьогодні тут зібралося чимало блогерів, дизайнерів, взагалі відомих людей. Ось одна з них – наша постійна, взагалі, відвідувачка телеканалу «Київ» Міла Кузнєцова. Добрий день, добрий вечір. Добрий вечір. Міла, розкажіть, будь ласка, чи ви вже ознайомилися взагалі з тими роботами? Які найбільше роботи вас насмішили? Ну, тут так много смішних робот, і вони, в принципі, кожна класна, і кожна викликає позитив, і якусь дуже хорошу емоцію. Я взагалі люблю креатив, і іменно от такі реклами, вони цепляють. І інтересно їх смотреть. Дякую дуже, Міла. Гарного вам вечора, але це ще не все. Тут ще наші, виявляються, колеги є. От якраз підійшла до колег, тому що не могла їх оминути своєю увагою. Слава, добрий день. Мені тебе кожен день не вистачило, так я ще й тебе і на івенті побачила. Скажи, будь ласка, яка от реклама взагалі в твоєму житті тебе найбільше насмішила? Боже, я тобі розкажу. А я коли був студентом, всім привіт, до речі, там хто там, Юля, є Ніна. А я коли ще був студентом, і мене запросили зніматися в рекламі мережі мобільних телефонів, власником якої був Євген Чичваркін, епатажний відомий Євген Чичваркін. І моя роль в цій рекламі полягала в наступному, що я брав мобільний телефон і казав отак от на камеру: «Когда я узнал, сколько здесь стоит такой-то телефон, я просто…» І отак от вона йшла, ця реклама в інтернеті, там було навіть не запікано слово. І там був такий режисер, я режисер реклами знімає, Кокошка, він рекламу і кліпи знімає, дуже відомий. І він казав, от таке було. І мені так подобається, я скажу чесно, я на цьому заході сьогодні себе відчуваю такою білою вороною, тому що, знаєш, немає такої глянцевої, ніхто так гарно не вдягнений. Слава, ти просто вже потрапив, знаєш, на ту частину, коли вже всі випивають, їдять. Так, в тебе сік, щоб Нацрада не засудила. Дякую дуже. Радий бачити, всім вітання. До побачення, Словом, сьогодні тут чимало блогерів, навіть були переможці топ-моделі по-українськи одного із сезонів, і також розказували про рекламу, яка їх найбільше насмішила. Це різні бізнес-тренінги, нікому не потрібні і які нічого не несуть. Словом, ось такий в нас фестиваль реклами, яка змушує посміхнутися, і хочу сказати, що тут є як смішні і безглузді роботи, а є і ті, які надихають. І я вам, колеги, вам, нашим глядачам, бажаю, щоб вас постійно щось надихало. Вам слово. Дякуємо, Евеліно. А у нас жодних історій. Жодних історій на цю хвилину. Прощаємося, але зустрінемось рівно о 21:00. За 3 хвилини ми з вами побачимось. Головне, на мою думку, щоб реклама працювала. Так, але зараз рекламної паузи не буде, зараз буде невеличка інформація теж, і ми до вас повернемось. Міш тягнути час.